stesso. Народ, і перед початком відео я хочу вам порекомендувати дуже класний ютуб-канал львівського блогера Паша Красний. Паша так мочить, що це просто жесть. Влоги тупо на висоті, от реально пацан старається. От його канал, от я підписуюсь, ви теж підпишіться. Так, і нам не вистачило пара гривень, десь не вистачило 20 гривень. Ми скоро сходили позичили, бо я, бляха, думав, реально, що на 100. Коротше, я можу про його канал багато чого розказати, канал реально годний, тому силочка буде під відео, от там, коротше, підписуйтесь. Я думаю, ви мене не підведете, пишете під його відео «Привіт, я Вітаріка», і в наступному відео я виберу 10 людей, яким передам привіт в наступному своєму відео. Так що, гарного перегляду мого нового вложика. Всім привіт, я Тарік, і так як ви поняли, це мій новий влог. Давайте спочатку поставимо великий палець вверх і підпишемось на мій канал. Зараз я, коротше, хочу вилізти на кар'єр. Кар'єр — це у нас, коротше, така гора, там є озеро. Ну, в мене вже є влог, я там ходив раніше. А зараз ви мене всі питаєте, як виглядає твоє місто, де ти живеш. Тому зараз я хочу вилізти туди аж на самий верх і зняти своє місто з висоти, щоб ви побачили. Ну і розказати щось про себе, розказати, як я вирішив стати блогером, через що мені приходилось проходити. Тому зараз я буду підніматися туди аж наверх. От зараз тут, коротше, така дорога не особо прикольна, погана, коротше, болото, тут всякі гілки тобі мішають добиратися, але я все одно вилізу туди наверх і все вам покажу. Як ви замітили, снігу у нас вже немає, так як вчора у нас падав дощ. От, я вже трошки прийшов, мені треба аж туди наверх. Кстати, в мене жіночі рукавиці, ну то такое, коротше. От туди доверху треба йти, так що... Ого-го! Блін. Так не люблю кудись підніматися, знаєте, коли... От, наприклад, ви, напевне, знаєте, яке тебе відчуття, коли ти зимою кудись ходиш. Тому що, самі розумієте, задихаєшся, тому що... Спортом не займаєшся, Тарік задихається, і тут трошки прийшов, стою і дихаю собі отак. Подихав і пішов далі. Ну такое. Такое. Тут я бачу, коротше, є якась недохатка, коротше, вон там. Так що зараз я туди попробую залізти і подивитися, що там раніше було. Ні, народна, походу, згоріла. Їх хтось спеціально підпалив. От, бачите? От, коротше. Їх хтось підпалив, і вона горіла. А що тут раніше було, не знаю, тому що бачу, що вона була накрита шифером зверху. Ну, вона мала дах, вона не протікала, походу. Ну, не знаю, для чого люди це зробили, для чого вони це підпалили. Ну, я більш думаю, що ту хатку поставили там, знаєте, тут поля є, тут люди щось саджають. І от, щоб сюди, напевно, від дощу сховатися, або не знаю. Коротше, той, хто це зробив, той, хто це підпалив, це неправильний поступок, не потрібно було це палити, і взагалі не бачу смислу було це взагалі трогати. Не знаю, для чого. І, наприклад, що дало тій людині, яка це підпалила, я взагалі не розумію. Да, вона порадувалася там або ще щось. Ну, не знаю, коротше, для чого люди це роблять, ну, це глупо. От піднявся я вже майже наверх, тут є таке озеро, ну ви знаєте, тому що ви вже бачили мої влоги. Далі йду ще вище.
Коротше, народ, я не зняв свою історію, як я став блогером, тому що там був дуже сильний вітер і, ну, коротше, в мене телефон розряджався, я не міг вам це зняти, тому зараз я вже прийшов додому. Я вам розкажу, чому я вирішив стати блогером. Коли мені було 17 років, у мене померла мама, і я зрозумів, що мені потрібно чогось добитися в житті. Я хотів, щоб мною гордилися. Я створив собі канал і тупо не здавався і знімав на нього. Мені дуже важко було набрати підписників, дуже важко, з мене повністю сміялися всі, там підмахували, там, о, ти блогер, ми з тобою не, ну, типа, наприклад, коли мені треба було йти з кимось гуляти, вони такі кажуть, ні, ми з тобою гуляти не йдемо, тому що ти зараз почнеш знову знімати, для чого нам того? Я реально, я старався, я проходив через то все, я пройшов через всі складні моменти, через то, як з мене сміялися. Мені було дуже обідно, коли реально я хотів чогось добитися, підтримки не було ніякої, всі тупо сміялися з мене. Ніхто не вірив, що в мене щось получиться. Але я не здавався, я знімав. Тепер в мене на каналі почти 7 тисяч. Дякую вам дуже сильно. Дякую, що ви реально не кинули мене, а підписалися і дивитеся мої відео. Може, в мене не так багато переглядів на відео, але все одно, навіть буде хоч 20 переглядів, я буду знімати, тому що я знаю, для кого я знімаю, і люди, які дивляться мої влоги, вони і будуть їх дивитися. Так що, завдяки вам, у мене зараз є така сім'я, кількість якої 7 тисяч почти. Тому дуже вам сильно дякую. Дякую, головне підтримка. Дякую вам за вашу підтримку. Коли ви мені ставите лайки, мене дуже сильно мотивує, коли ви мені ставите лайки. І мені хочеться знімати багато і багато. Тому дуже вам сильно дякую. Ви найкращі.